Вітаю глядачів 9 каналу. З вами Настя Гречникова з прогнозом синоптиків на середу 12 жовтня. Дніпру обіцяють хмарний та вітряний день, втім опадів не передбачається. Нічний температурний максимум становитиме 6 градусів вище нуля. В день стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс 13. Вітер східний достатньо сильний до 15 метрів за секунду. Атмосферний тиск трохи вищий за норму. Також вранці можливі невеликі геомагнітні збурення. Гарно почувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Містам області синоптики також прогнозують хмарну середу, подекуди ймовірні невеличкі дощі. Так, у Марганці та Нікополі вночі сухо, плюс 7-8, вдень в обох містах плюс 13, а надвечір задощить. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі також без опадів. Температура повітря 6 градусів тепла. Вдень плюс 12-13, у Кривому Розі дощ. У Жовтих Водах накрапати почне ближче до вечора. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді також хмарно, вночі плюс 6, вдень очікується 12 градусів тепла. І ніякого дощу. Лише в Кам'янському, можливо, трохи бризне ближче до вечора. Нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Побачимось на 9-му.